Вийшло у нас величезне інтерв'ю заступника начальника Головного управління розвідки Вадима Скібіцького. Дав Скібіцький інтерв'ю для The Economist і прокоментував дуже багато заяв, які лунають останнім часом. Розповів про те, що нам чекати найближчим часом, яка буде тактика Росії і що взагалі росіяни планують. Так, і от що навіть говорив, до речі, про переговори. От виділимо буквально декілька таких важливих моментів із цього інтерв'ю, тому що дійсно таке доволі воно резонансне, яскраві були цитати і насправді доволі таки відвертий, як для Головного управління розвідки. Перш за все, говорив Скібіцький про те, що нас очікує, наприклад, у травні, і каже, що травень для нас справді буде складним місяцем, тому що Росія задіє тришаровий план дестабілізації України. І от він назвав 3 фактори, от всі ці 3 шари, які будуть найближчим часом, на чому росіяни будуть акцентувати для того, аби дестабілізувати ситуацію в нашій країні. І каже, що травень буде ключовим місяцем, коли Росія застосує оцей ось план. А головний фактор – це військовий. Каже Скібіцький, що незважаючи на те, що американський конгрес з запізненням дав таке добро на збільшення військової допомоги, прийдуть тижні, перш ніж вона таки по факту дійде до лінії фронту, і навряд вона може зрівнятися з російськими запасами, скажімо так, снарядів, аби забезпечити ефективний захист від низькотехнологічних руйнівних керованих авіабомб. І от нагадаємо, що якраз Володимир Зеленський говорив, скільки було застосовано цих авіабомб лише за квітень місяць. Їх було застосовано 3200 тільки за 1 місяць. І от вчора, нагадаємо, така одна з авіабомб впала на Харківщині біля спортивного клубу, де отримали поранення 8 дітей. І от тому от перший такий фактор, на який будуть тиснути росіяни, це якраз військовий. Другий фактор – це російська дезінформаційна кампанія в Україні. І от вона буде спрямована, зокрема, у травні і надалі на підрив української мобілізації та політичну легітимність Володимира Зеленського, чий президентський термін умовно закінчується 20 травня. Хоча нагадаємо і нагадує Скібіцький, що Конституція чітко дозволяє його продовження на невизначений термін, воєнний час. І от опоненти вже наголошують на вразливості президента, тож росіяни можуть тиснути як на мобілізацію, так і на легітимність нашого президента Володимира Зеленського. І от третій факт, останній, на якому наголошує Скібіцький, це якраз невпинна кампанія Росії з міжнародної ізоляції України. Каже, що вони будуть розхитувати ситуацію у будь-який спосіб. І от, до речі, Володимир Зеленський також говорив напередодні в своєму зверненні про те, що росіяни зможуть спробувати зірвати саміт миру. І от, можливо, знову ж таки, Головне управління розвідки у цьому інтерв'ю підтверджує, що дійсно є такі, скажімо так, ідеї у росіян, і будуть вони тиснути на саме те, аби розхитати ситуацію в будь-який спосіб і намагатися якось ізолювати Україну від наших міжнародних партнерів. Ну і також ще одна із таких більш дипломатичних заяв, те, що стосується міжнародки. У ГУР говорили про те, що Україна не може виграти лише на полі бою, і такі от війни закінчуються договорами. От що сказав Скібіцький каже, що навіть якби Україна змогла відтіснити російські війська до кордонів, а це все віддаленіша перспектива, це не закінчило б війну. Каже, що наразі обидві сторони намагаються, скажімо так, зайняти найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами, але змістовні переговори, на думку нашого Головного управління розвідки, можуть розпочатися не раніше другої половини 25-го року. До того часу Росія зіткнеться серйозними зустрічними вітрами, тобто російські військові виробничі потужності розширилися, але досягнуть плато десь на початку 26-го року через нестачу матеріалів та інженерів. І от обидві сторони, врешті-решт, зіткнуться з нестачею зброї, але це нічого, якщо нічого не зміниться в інших аспектах, зброя в Україні може закінчитися першою. Тому найбільш таким невідомим фактором зараз є, скажімо так, війни є Європа. Якщо сусіди не знайдуть, каже Скібіцький, способу подальшого збільшення оборонного виробництва, щоб допомогти Україні, вони теж, зрештою, опиняться під прицілом Росії. Тож, каже Скібіцький, навіть таку дуже яскраву цитату сказав, каже, що росіяни захоплять Прибалтику за 7 днів, якщо так станеться, а час реакції НАТО 10 днів. Це він говорить якраз про застосування 5-ї статті НАТО. Тож, каже Скібіцький, бачите, що у будь-якому випадку росіяни мають таку перевагу в озброєнні, і дуже важливо для того, аби Європа зараз консолідувалася і, скажімо так, сильно направила всі свої потужності на виробництво зброї і на постачання цієї зброї для України, аби ця війна закінчилась тут, на нашій території, і не пішла далі.
З цим великим інтерв'ю далеко не всі навіть його аспекти і заяви ми зараз охопили і переказали, що будемо повертатися до теми, зокрема, і мирного саміту в Швейцарії, до перемовин, що мав на увазі так заступник Буданова, коли говорив про те, що війну неможливо лише на полі бою завершити, а дипломатичні зусилля обов'язкові і необхідні. Якраз стосовно тез, які пролунали від Вадима Скибіцького, то з його заявами, з його думками суголосні резонують також повідомлення, заяви, які лунають від глави держави Україна, від Володимира Зеленського. От вчора у вечірньому зверненні президент України так само акцентував, наголошував на тому, що Путін спробує різними способами зірвати цю міжнародну зустріч, саміт, мирну конференцію, яка має відбутися у Швейцарії, на яку Росію не запросили, і де будуть фактично координувати, шукати от спільну платформу, спільну позицію західних держав, і не тільки західних, але запрошені там делегації з країн і держав різних континентів стосовно того, як підтримати Україну і як завершити війну. І вже потім от із цих спільних позицій Україна і буде вибудовувати свій підхід до майбутніх перемовин із ворогом, із Росією. Скибіцький, зокрема, генерал Скибіцький припускає, що такі перемовини можуть відбутися в другій половині 25-го року, але послухаємо якраз пряму мову президента Зеленського, бо там йдеться якраз про мирний саміт, про спроби Росії його зривати і про загрози, які зараз з'являються на полі бою, і в дипломатичній сфері, і в інформаційній сфері також. Ми разом зі Швейцарією завершили направлення запрошень на саміт. Конкретні дати саміту – 15 та 16 червня. Це буде перший етап, фактично перший реальний шанс розпочати відновлення справедливого миру. Ми всі маємо розуміти, що лише глобальна сила здатна примусити Росію до миру. І саме тому працюємо, щоб залучити якнайбільше учасників до саміту у Швейцарії та відповідної комунікації. Маємо також розуміти і те, що Путін спробує і різними маніпуляціями, і силою ударів своїх терористів спробує зірвати цю роботу. Наші зусилля спробує послабити українські позиції. Всі наші позиції і на полі бою, і в дипломатії, і в інформаційній сфері мають бути зараз однаково сильними, щоб нам тиснути і наближати наші результати. Ну, ось така заява, такий коментар від президента України. Отже, знову ж таки, ми чуємо про те, що ворог створює певні виклики не лише на полі бою, але й в дипломатичній сфері. Це якраз та спроба Росії відсікти, відрізати наші контакти із різними державами, з нашими партнерами і залишити Україну в міжнародній ізоляції. З деким Росія налагодила, скажімо так, такий діалог, такий контакт. От від Словаччини чуємо постійно, від Фіцо такі заяви, які підігрують Росії постійно. Це історія, наприклад, коли нещодавно прем'єр-міністр Словаччини публічно почав коментувати і критикувати збір коштів серед громадян Словаччини на користь України. Словаки зібрали понад 4 мільйони євро, і Фіцо назвав це просто марнуванням часу, ресурсів, витрат, самих грошей, коштів, що, мовляв, нічим це Україні не допоможе, це крапля в морі, і ніхто її не помітить, а ще ці гроші вкрадуть і тому подібні речі. Це явно діє в такому випадку прем'єр Словаччини як просто проросійський агент. Невже тебе обходить, що там громадяни собі вирішують і куди донатять, і куди, власне кажучи, спрямовують свої кошти. Ну і також Фіцо відзначився днями ще одною заявою про те, що словацькі військові ніколи не будуть на території України виконувати жодних воєнних і мілітарних місій, не будуть воювати. Тобто Словаччина точно не приєднається до навіть потенційної гіпотетичної коаліції, навколо якої зараз дискутують у Європі з ініціативи Еммануеля Макрона. Тут на словаків точно не варто розраховувати. Якщо, наприклад, у Естонії, Латвії, Литви інша позиція, там більш прихильно до цієї ідеї ставляться, навіть підтримують її, відверто кажучи, то у Словаччині бачимо така позиція, що, очевидно, і в Швейцарії на саміті миру розраховувати на цей уряд, скажімо так. Я не кажу зараз про громадян Словаччини, серед яких
яких є дуже багато симпатиків України, ті, хто розуміють реальну загрозу з боку Росії. Але от є окремі країни, Угорщину теж в цьому контексті можна згадати, де Росії вдається свою дезінформаційну кампанію вести, налагоджувати контакти з політичним керівництвом і так далі. І от саме про це президент Зеленський говорив у зверненні своєму. Путін буде намагатися зривати ось цю конференцію, цей саміт, який у середині червня відбудеться у Швейцарії. Для України що ця платформа для перемовин дуже важлива. І до цих майбутніх перемовин вже безпосередньо з агресором і з ворогом Україна прагне підійти з якомога більш вигідних позицій, як вже коментував це для The Economist генерал Скібіцький. Ці вигідніші позиції можна забезпечити успіхами на полі бою, а також ударами по російській логістиці, по російському тилу, чи ближньому, чи більше навіть глибшому тилу. І для цього потрібне нам високоточне далекобійне озброєння, в тому числі західне. Зараз фактично процес передачі західної зброї Україні пішов. Про це говорять високопосадовці американські, включно з президентом Байденом.